Увечора в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. У Миколаєві вшановують пам'ять 40 військових та 9 членів екіпажу військово-транспортного літака Іл-76. Особовий склад підрозділів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з зони проведення операції об'єднаних сил. Для 8 хворих дітей сьогодні здавали кров військові Національної гвардії України. Сьогодні у Миколаєві вшановують пам'ять 40 військових та 9 членів екіпажу літака Іл-76, які загинули у 2014 році біля Луганська. Організували захід біля меморіалу «Струни пам'яті». Зараз там знаходиться наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Зараз ми з вами знаходимося біля меморіалу «Струни пам'яті», що на вулиці Адміральська. Завершується останні приготування до вшанування пам'яті загиблих літака Іл-76. Організатором заходу є громадська організація, асоціація ветеранів, учасників та інвалідів антитерористичної операції. Для нас дуже важливо намагатись підтримати серед містян міста Миколаєва, яке мирне місце, в якому немає ні збройних терактів, немає військових сутичок, немає втрат серед мирного населення або серед військових, окрім тих, які знаходяться в зоні АТО. Нам дуже важливо людям нагадувати про життя тих, які втратили про пам'ять тих, хто втратив своє життя, фактично подарувавши нам це мирне життя. І в тому числі нам, ветеранам війни. На жаль, ми з кожним роком бачимо, що все менше і менше людей це пам'ятають. І люди не хочуть на це звертати увагу. Зараз організатори розставили вже лампадки, які стоять у формі літака, що символізують власне той борт, який був збитий. З іншого боку, організатори влаштують кінопоказ. Обіцяють, що кіно запустять тоді, коли вже стемніє. Фільм буде 10 хвилин. Показуватимуть документальні кадри, зняті журналістами та учасниками бойових дій. Загалом на площі зараз зібралось близько 30 людей. Організатори планують, що зійдеться півсотні. Зараз ми залишаємося на місці події, чекаємо, як будуть розвиватися надалі ситуації і триматимемо вас на зв'язку. Нагадаємо, сьогодні, 14 червня, п'ята річниця загибелі українських воїнів, які перебували на борту літака Іл-76, збитого під Луганськом. Як це було, розповість Олена Близнякова у матеріалі наших колег з UA Першого. Літо 2014-го. Луганський аеропорт – один з основних стратегічних об'єктів війни за Донбаси. Хоча всередині летовища українські військові 80-ї львівської десантної бригади територію довкола контролювати змоги не мають. Аеропорт в оточенні проросійських бойовиків. Ротації постачання продуктів та техніки здійснює військово-транспортна авіація. Саме так командування АТО вирішує збільшити там кількість сил, відряджає десантників 25-ї бригади. 13 червня близько 11 вечора з Дніпропетровського летовища з 10-хвилинним інтервалом вилітають три літаки Іл-76. Перший борт сідає, другий атакують. Згодом у Службі безпеки, за даними досудового розслідування, повідомили, у літак влучили з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» під час заходу на посадку. Він загорівся, впав і вибухнув за 7 кілометрів від аеропорту. 40 десантників та 9 членів екіпажу загинули. А самоназваний ватажок ЛНР Валерій Болотов 15 червня повідомив, саме вони збили літак, мовляв, він видав указ про заборону на польоти, а його проігнорували. В Україні ж 15 червня день жалоби. Люди збираються на майданах своїх міст з вимогою покарати винних у збитті літака. Президент Порошенко заявляє, це керівництво антитерористичного центру СБУ не убезпечило літак. Від голови служби вимагає назвати імена відповідальних за катастрофу. 49 загиблих українців. Дотоді ще Дніпропетровська привозять 19 червня. Напередодні бойовики віддали тіла в селі Карлівка на Донеччині. Де і як довго триватиме їх ідентифікація, військові не коментують. Потрапити на місце падіння літака слідчі не можуть, повідомив заступник міністра оборони Іван Руснак.
Утім, дістатися туди змогли російські журналісти. Це відео опублікував канал Russia Today. На ньому купка озброєних бойовиків, що оглядають уламки. За три роки, у 2017-му, Служба безпеки України оприлюднила результати свого розслідування та назвала, хто саме з бойовиків причетний до авіатрощі. Це Ігор Плотницький, тодішній керівник бандформування «Зоря», а згодом голова самоназваної республіки. Його заступник Андрій Патрушев, а також командир групи «Витязь» Олександр Гурєєв. Також причетними до злочину вважають представників приватної військової компанії «Вагнер». Усіх їх офіційно звинуватили в організації теракту. Щоправда, жодного на лаві підсудних не було. Єдиний обвинувачений український посадовець – генерал-майор Віктор Назаров. На той час він був начальником штабу антитерористичної операції. У справі Іл-76-го Назарова звинуватили в службовому недбальстві, що спричинило смерть 49 людей та збитки в майже 30 мільйонів гривень. 27 березня 2017-го генерала засудило до 7 років позбавлення волі. Зокрема, в обвинувальному акті зазначалося, він кілька разів проігнорував попередження розвідки про роботу поблизу Луганського литовища груп бойовиків з ПЗРК. Сам же Назаров свою провину заперечує. Мовляв, зведення, які у той час отримував від розвідки, часто суперечили одне одному. Після вироку він подав апеляцію та вийшов під заставу у розмірі 97 тисяч гривень. Наразі триває її розгляд. Завжди перші. Особовий склад підрозділу 79-ї окремої десантно-штурмової бригади повернувся з району виконання бойових завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил. Військовослужбовці знаходились там 8 місяців. 21-річний Сергій Самойло вже вдруге за півтора року служби в 79-й бригаді повертається з Донбасу. Говорить, з дитинства мріяв бути військовим. Радий дуже і все. А так нічого не можу, дуже емоції. Чого 79? Ну, я учився, я во Львові учився в військовому коледжі при Академії національних. І потім ну, хотів типу, піти туди дуже сильно. Мені було 19 років, як я тоді попав. І, ну, щоб додому ближче було, 79-ку вибрав. Не жалкую. В Авдіївці був, в Новоселку, де Кам'янка там. Ну, стріляли чуть не так, як тут. Тобто цей раз вогонь був більш посилений? Ну, так. Да. Той раз був 2,5 місяця, а цьому раз почти 8 був. Зустрічала свого єдиного сина Лариса Самойлова. До Миколаєва жінка приїхала з села Великі Копані Херсонської області. Ждали ми його, звісно, дуже боляче це було, з радістю. Вся сім'я його ждала, все село ждало, всі переживали за нього, всі його друзі. Якщо з ним не було зв'язку, то сходу вже дзвонили його друзям, ну, дуже переживали. Лариса Самойлова каже, військовослужбовців підтримували не лише словами. Всі мої друзі, всі працівники, всі, хто міг з села, допомагали волонтерство, ми передавали продукти в зону АТО, ну що могли, солодощі, всі допомагали, новою почтою, через херсонських волонтерів. Ми постійно передаємо продукти, постійно, не тільки в 79-ку, але ми із 14-го року, з початку антитерористичної операції, ми постійно передаємо. На плацу військової частини вишикувався весь особовий склад 79-ї окремо-десантно-штурмової бригади. Більше тисячі бійців. З метою вшанування загиблих воїнів, а також 5-ї річниці загибелі воїнів-десантників та льотчиків 25-ї повітряно-десантної, а також 25-ї транспортної бригади, бойовий прапор України приспустити. Загиблих на Донбасі воїнів 79-ки вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку на території частини. Кращих бійців бригади нагородили нагрудними знаками, зокрема козацькими хрестами та хрестами Святого Миколая. Ми були на Маріупольському напрямку, не можу вам казати всі місця, де ми знаходились, але в Маріупольському напрямку від Широкиного, скажімо так, і туди аж до Гнутого, скажімо. За цей час це був для нас теж дуже важкий час, тому що обстріли вони посилювались. Ми втратили за цей час, за 8 місяців, 7 військовослужбовців. На превеликий жаль, що серед них є і військовослужбовці, які були до нас прикомандировані.
Всього, починаючи з 2014 року, під час виконання службових обов'язків на Сході загинуло більше 60 військовослужбовців 79-ї бригади. Головне, що ми змогли відібрати у агресора його зброю, щоб всьому світу показати, що це агресор, бо виробництво цієї зброї вже було при Російській Федерації. Буде відпустка у військовослужбовців, ну, звісно, по графіку, тому що вся військова частина не може йти у відпустку. Але вже всі з піднятим настроєм, бо вже всі вдома. Катерина Балієва, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у Миколаївській обласній станції переливання крові військовослужбовці військової частини 3039 Національної гвардії України здавали кров для 8 дітей, що лікуються у відділенні онкогематології дитячої обласної лікарні. 20-річний солдат Станіслав Морозов кров здає вперше. Говорить, погодився без вагань, бо розуміє, що діти потребують допомоги. Необично. Тепло по руці йде, а так нормально, що ощущення. Якщо потрібно, я буду ще приходити і здавати кров. І не раз. Як ваші відчуття? Ще повинні посидіти 10 хвилин по правилам. Будь ласка. 28-річний капітан Дмитро Горбачик, заслужений донор України, кров здає 56-й раз. Говорить, вважає своїм обов'язком допомагати людям. Це, мабуть, те, що щось в душі, то що моя кров, моя частинка допоможе врятувати якусь дитину в цьому відділенні в онкологічному. Зараз знаходиться на направленні, коли ми. Я читав, там було і 4 роки дитині, і 7 років дитині. Здавали кров 35 військовослужбовців контрактної та строкової служби. Дмитро Горбачик, речник Національної гвардії України, говорить, охочих здати кров було більше. Але ж буде декілька партій, і не всі, тому що ми виконуємо службові завдання не тільки в місті, а ще й поза містом, таке як Коблево та військове стрільбище, яке зараз знаходиться на навчальному зборі. За 48 годин до здачі крові донору не можна їсти жирну їжу та цитрусові, пити спиртні напої. Робити щеплення не можна за місяць. Вже на місці пацієнту вимірюють тиск та дають випити солодкий чай. Солодкий чай дається донору для того, щоб це як глюкоза, підживлення, і пришвидшується віддача крові, і ще дається печиво. Віктор Медведєв, виконуючий обов'язки завідуючого відділення онкогематології дитячої обласної лікарні, говорить, зараз у відділенні лікується 27 пацієнтів, тому кров потрібна щодня. Діло в тому, що ми проводимо хіміотерапію. Справа в тому, що ми проводимо хіміотерапію високодозну. Падають показники крові, тромбоцити, гемоглобін, і тому нам треба проводити гемотрансфузії препаратами крові, та кожен донор нам вкрай необхідний. За рік до Миколаївської обласної станції переливання крові звертається близько 10 тисяч донорів. Одна людина здає 460 мілілітрів крові. Рідкісні групи крові – першої групи, другої та четвертої. Донори є теж. Вони здають. Кількість їх менше і невеликий відсоток їх йде. Але тим не менш запаси ми поповнюємо. У нас вони є. Ось за рахунок людей, які приходять. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Естафети, гасіння вогню, практика з надання першої домедичної допомоги. Фізкультурно-розважальний захід для вихованців учбово-спортивної оздоровчої бази «Динамо», що в Очакові, влаштували миколаївські рятувальники за підтримки служби у справах дітей Миколаївської міської ради. За кермом пожежного автомобіля 15-річна Ганна Біліченко. Відпочиває в «Динамо» 5-й день. Дівчина з багатодітної родини. Ділиться враженнями від рятувальної техніки. Я в пожежному автомобілі не перший раз. Мені дуже сподобалось. Багато техніки, багато кнопочок різних. Всюди хочеться натиснути. На мить мені вдалося, що я рятувальниця. Я їду рятувати людей. Це відповідальність. Рятувальники розділили дітей на 5 груп, кожна з яких зайняла 5 локацій. На одній з них – естафета. Давай!
Мені було дуже цікаво, я займався тільки що, переносив манекен та поливав водою цю дирку. Мій суперник став первіше налив у дирку воду, але я швидше пробіжав дистанцію. Перша взяла до рук вогнегасник 10-річна Марія Зінкіна. Каже, бачила, як горить дача. Тепер знає, як діяти в таких умовах. Я втушила вогонь вогнегасником. Мені допомагав пожежник. Це було важко, тому що він був важкий, 2,5 кілограмів. І ще не можна було чіпати за чорний конус. Це допоможе в житті, тому що вже була пожежа, я дуже хвилювалася, і це допоможе завжди. Захід відбувався в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» від миколаївських рятувальників. Форма квесту – це дуже доречно. Це вільна, немає ніякої такої уваги саме на цю дитину. Всі працюють разом на задоволення, і вони отримують від цього якісь і знання, і задоволення, бо це така ігрова форма, і вона дуже сучасна. Мальчик, що з вами? Вам потрібна допомога? Так. Да. Якщо він говорить «да», значить він дихає, це вже добре. Якщо мальчик, в це час... Люди, є глухонімі? Ребята, є люди, які не слышать, глухонімі. За що ж мальчик постучив по землі? На мені зараз показали, як треба рятувати людину, то мені було дуже цікаво. Про мету заходу розповів перший заступник голови Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Валерій Парський. Будь-який заход, який стимулює дітей рухатись, стимулює мислити, він рухає дитину вперед, в розвитку. От, любий заход, чи це пожежне, чи це заняття спортом, чи це ігри якісь, чи це шахмати, шашки, чи малювання. Любі заходи, які проводяться з дітьми, вони мають своїм метою розвиток як дисципліни, як умственний розвиток дитини. Рятувальники грали та навчали дітей 1,5 години. В кінці влаштували дощ з пожежного рукава. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Бажаю вам гарних вихідних, на все добре. До зустрічі у наступних ефірах.